Задачі на різницеве порівняння. Задачі із запитанням «Наскільки більше?» або «Наскільки менше?» називають задачами на різницеве порівняння. Задача перша. У Тараса 4 спінери, а у Максима 3. Наскільки більше спінерів у Тараса, ніж у Максима? Схематично умова задачі виглядає так. Щоб знайти, наскільки одне число більше чи менше від іншого, треба від більшого числа відняти менше. Тож в нашій задачі 4 відняти 3 дорівнює 1. Відповідь: у Тараса на 1 спінер більше, ніж у Максима. Задача номер 2. На першій полиці стояло 14 книг, а на другій 11. Наскільки більше книг на першій полиці, ніж на другій? Схематично умова задачі виглядає так. Щоб знайти, наскільки одне число більше чи менше від іншого, треба від більшого числа відняти менше. 14 відняти 11 дорівнює 3. Відповідь: на 3 книги більше на першій полиці. Задача номер 3. У пакеті 7 яблук, а у сумці 10. Наскільки менше яблук у пакеті, ніж у сумці? Схематично умова задачі позначена ось так. Щоб знайти, наскільки одне число більше чи менше від іншого, треба від більшого числа відняти менше. 10 відняти 7 дорівнює 3. Відповідь: на 3 яблука менше у пакеті.